Вітання. Служба новин телеканалу «Віта» підбиває інформаційний підсумок п'ятниці, 14 листопада. Депутати облради не до праці. Ліфт у школу, навчання без проблем. День студента Вінниця відзначить безкоштовним проїздом. Нова Верховна Рада стала найжіночнішою за всю історію незалежної України. До парламенту пройшли 47 представниць прекрасної статі. У попередньому їх було на 3 менше, а в першому скликанні взагалі 11. У комітеті виборців вважають, тепер Рада стала більш збалансованою. Щоправда, до світової практики нам ще далеко. Зазвичай в Європі жіноцтво при владі займає чверть місць. Експерти помітили, на мажоритарних округах жінок обирають рідше. У нинішньому скликанні із 47 кандидаток лише 2 перемогли, як самостійні політики. А у Вінниці не відбулась позачергова сесія обласної ради. Депутати не прийшли. Точніше, із 131 обранця були присутні лише 40. Активісти, які окупували сесійну залу, знову влаштували у ній мітинг. Депутати якраз мали розглядати кадрові питання, виконуючи постанову суду. Оксана Світенко, далі. 10 година ранку. Депутати обласної ради зібрались на позачергову сесію. Її скликали, аби вирішувати кадрові питання, зокрема призначати на посади керівників комунальних закладів Вінниччини, контракти яких закінчуються днями. Нагадаємо, 29 жовтня апеляційний адміністративний суд заборонив голові облради Сергію Свитку робити це в позасесійний період. Голову обласної ради позбавлено права підписувати розпорядження щодо звільнення та призначення керівників комунальних закладів в місяційний період. Отже, призначення керівників комунальних закладів тепер є тільки повноваженнями сесії обласної ради. Як взялися рахувати депутатів, а кворуму нема. У залі лише 40 обранців. Необхідний же мінімум для легітимності сесії – 67. Шановні депутати, сесія обласної ради не виконує ті функції, які на неї покладені законодавством і територіальною громадою. Шановні депутати, обурені активісти вимагали розігнати депутатів, а потім продовжили мітингувати під стінами облдержадміністрації. Отже, сесія не відбулась, депутати не зібрались. Тож активісти вирішили йти до них і виясняти, чому. Зокрема, до депутата Лєти. Але у кулуарах подейкують, що депутати не зібрались саме через те, що на них тиснуть ці ж самі активісти. Оксана Светенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Сертифікат, виданий Книгою рекордів України, вручили виконуючим обов'язки міського голови Сергію Моргунову вінницькі студенти. Рекорд зафіксували у жовтні за найбільший живий герб. Його створили 1593 студенти з різних вінницьких вишів. В свою чергу ВО мера підготував подарунки і для молодих людей. До Дня студента, який відзначатимуть 17 листопада, 20 найактивніших отримали грошові премії, подяки та квіти. Ну а для всього студентства міста, як презент, безкоштовний проїзд у громадському транспорті протягом дня у понеділок. Якщо говорити про студентів, то я вважаю, що це найбільш активніша частина нашого суспільства. Відчуття справедливості, от саме студентів, воно такого найбільшого такого рівня є. І якщо навіть говорити про революцію гідності, яка відбулася, чи буде як річниця 21 листопада, то саме студенти вийшли на вулиці і в Києві, і в інших містах, і в тому числі в Вінниці, на Майдани, тому що вони були не згодні з тим курсом, який тодішній уряд обрав для розвитку України. Ви підняли цей голос, і за вами пішли і брати, батьки. Навчання без обмежень у 6-й школі стало можливим і для дітей з фізичними вадами. Спеціально для них встановили ліфт. Він повністю пристосований для людей з особливими потребами та вадами зору. До того ж, може працювати навіть у разі відключення електрики. Все це бачив Вадим Потатуєв. Ліфт для інклюзивної освіти. У 6-й школі діти з фізичними вадами відтепер можуть вільно пересуватись по їх 3 поверхах. Для них встановили спеціально обладнаний ліфт. Табло з кнопками розміщено низько, аби особливі пасажири могли дотягнутися. Також інформація про поверхи нанесена шрифтом Брайля. Для тих, хто не бачить, підйомник має автономне живлення.
Есть система аварийного открытия, аварийного спуска, которая доставляет пассажира при пропадании света на ближайшую остановку, открывает дверь, выпускает. То есть не нужно ждать механиков для того, чтобы, то есть, и, ну, соответственно, нарушать психику человека, потому что он замкнут в пространстве. В 6-й школі навчаються 27 дітей з особливими потребами, тож в навчальному закладі одному з перших з'явились пандуси та переобладнані кімнати гігієни. Для ліфта довелось будувати окрему шахту. Роботи тривали 3 місяці. 258 тисяч – це сам ліфт, і він був придбаний за кошти Подільської громади благодійного фонду, тобто це позабюджетні кошти, і 580 тисяч було направлено саме на будівництво самої шахти, і ще додатково хочу додати, що сама шахта отаплюється. Ліфт відкривається лише спеціальним магнітним ключем. Він є лише в дітей з особливими потребами. Також лише для них у школі обладнали кімнату релаксації. Він обладнаний і мультимедійною технікою, і комп'ютерною технікою, і різними спортивними засобами. Саме тому вони, діти з порушеннями опорно-рухового апарату, це ДЦП в першу чергу, діти з аутизмом, вони в даному кабінеті можуть знаходитися під контролем, зрозуміло, що вчителів, і вони тут працюють. Зараз у мерії визначають, які ще школи будуть пристосовані для особливих учнів. Роботи дороговартісні, тож обиратимуть заклади, які відвідує найбільше дітей з вадами руху і де є технічна можливість. Вадим Потатуй, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Україна б'є рекорди аварійності. В Європі посіла перше місце за кількістю автопригод на дорогах. На Вінниччині ситуація найкраща. За півроку на її магістралях розбилось більше 400 автівок. Це наполовину більше, аніж минулоріч. І в кожній аварії постраждалі 122 людей загинули. В суботу у вінницьких церквах правитимуть молебні в пам'ять жертв ДТП. Це ж відбуватиметься у православних храмах по всьому світі. Митрополит Симеон напередодні скорботного дня нагадав вінничанам про відповідальність кожного і пішохода, і автомобіліста. Будьте обережні, будьте уважні. Пам'ятайте про своє життя і про своє здоров'я, бо воно саме дороге, що є у нас. Нікому не хочеться хворіти, нікому не хочеться бути калікою, без ноги, без руки. Нікому не хочеться втратити таке здоров'я, що не дасть нам можливість більше ходити самостійно. І ми приречені до того, що потрібна стороння допомога. Це також немаловажливо, тому що тоді неможливо що зробити самим, потрібно нашим рідним і близьким нам допомагати. А це також непросто ходити за хворими, а тим паче ті, які навічно будуть прикуті до ліжка. Дивіться у другій частині програми. Злочини на сході під прицілом вінницьких слідчих. Атошникам штани, за справу беруться засуджені. У Вінниці виготовили еліксир перемоги. Семеро вінницьких слідчих відправились в зону АТО. Основне завдання, яке поставили перед правоохоронцями – розслідувати злочини, скоєні на території Буремного регіону. У відрядження поїхали добровольці. На путньому слові головний міліціант області Ігор Маринець зазначив, своїм прикладом вони повинні дисциплінувати оточуючих та сприяти довірливому ставленню місцевого населення до українських правоохоронців. Перед виїздом слідчих благословив священик та вручив іконки, що оберігатимуть від лиха. Злочини проти держави, в першу чергу, проти нашого народу. Ну і, звичайно, поряд з цими злочинами ряд інших. Це і грабунки, це і вбивства, і розбої. Там великий перелік. Але саме основний злочин – це злочин проти нашої держави. 12 тисяч гривень для українських військових зібрали учні школи ліцею номер 7. Частину коштів віддали волонтерам для звільнення вінничанина Анатолія Бойко. Він зараз у полоні терористів. Бойовики вимагають більше 30 тисяч доларів за вояка. Решту грошей витратили на ліки для поранених бійців АТО. Аби не купувати зайвого, спочатку проконсультувалися з лікарями. Ми не розраховували на те, що так діти активно долучаться до цієї акції. Дійсно, було дуже приємно, адже батьки, вчителі, кожен приймав участь, і ми зібрали досить велику кількість коштів.
Засуджені Стрижівської виправної колонії допомагають одягати українських вояків. У виправному закладі відкрили швейний цех. Замовники надали засудженим обладнання, забезпечують матеріалами. Частину фурнітури заклад закуповує сам. Працюють безкорисливо. Головне тут – трудотерапія. Навчались швейній справі засуджені самі. Поки що цех один, але в перспективі його планують розширити та задіяти у пошитті одягу до 50 чоловіків. За процесом спостерігала Ірина Дідух. В Стрижевській виправній колонії номер 81 шиють одяг для бійців, які воюють на Сході. Поки що лише штани. За роботу взялись 10 засуджених. В їхньому арсеналі 9 прямострочних та одна петельна машини, а також 2 оверлоки. Юрій Панченко у майстерні і за швачку, і за вчителя. Він на машинці працювати навчився під час попередньої відсидки у Черкаській виправній колонії. Зізнається, всі, хто зголосились виготовляти одяг для вояків, до роботи поставились відповідально. Щоправда, спочатку іголки ламали і перешивати доводилось. Це у нас бокові штани, це з карманом. Ми сюди вложимо, перешиваємо боковий карман на липучках сюди. Це перешиваємо клапан на липучках сюди. Це тут колонія. Все, ось такі у нас виходить ось кармани. І виходить, що ми прицепляємо пояса і все. Для Василя недоснованого шиття одягу не лише робота, а й життєва необхідність. Його син воює на Сході за Україну, а батько, хоч і за ґратами, та теж намагається допомогти. Я тільки на зону прийшов, как бы, ну, в своїй житті я, в принципі, не вмію нічого робити, тому я вирішив чомусь навчитися. Ну, от... Поработал здесь сколько там, полторы недели, практически за полторы недели я научился делать здесь все операции, как бы там ни было. И на данный момент я шью вот, как говорится, форму там на АТО там, и тому подобное, как бы оказываю свою помощь. У засуджених 8-годинний робочий день. Шиють конвеєрним методом. У кожного свій фронт робіт. Покроєний матеріал привозять замовники. Щоправда, самі засуджені теж навчились кроїти. За місяць виготовляють до 2000 штанів. За словами начальника виправної колонії Богдана Помарайко, це вже не перша партія, яка пішла в АТО. На этом швейном цеху мы изготовляли и постельное белье, и утепленные спальные мешки, которые отправили где-то 2 недели назад. Мы взяли спальный мешок немецкого производства, взяли наш военный, сделали из него лекало и отправляли такие изделия туда для того, чтобы наши бойцы могли там нормально встретить холодное время года. Найближчим часом в колонії шитимуть костюми для вояків та бушлати. Виробництво, кажуть, безвідходне. Клаптики тканини, яка залишається, перебиватимуть на нитки та робитимуть матраци. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта». Еліксир перемоги винайшли у Вінницькому міжрегіональному училищі. У рецепті мед, горіхи, лимон, курага, чорнослив та імбир. Все це майбутні кухарі перекручують на місорубці та закатують у банки і відправляють бійцям на фронт. Інгредієнти для еліксиру не купували, все принесли з дому. Секрети приготування розкривала наша Олена Гук. Кухня міжрегіонального вищого училища – наче консервний завод. Виробничий процес не припиняється ані на хвилину. У кожного своя задача. Хтось стерилізує банки, хтось – лимони. Ми беремо, виймаємо мед з банки в алюмінієву миску, і потім ми її готуємо і готуємо все. Укріпити імунітет солдатам на передовій в училищі вирішили гуртом. Інгредієнти для еліксиру перемоги учні поприносили з дому. Біля 70 кілограм меду тільки принесли, ми його не купляли. 50 кілограм кураги принесли, докупили тільки 20 кілограм. Горіхи принесли вже чищених, а ту ще й дочищали, теж дуже багато кілограм. А учні все одно несуть і несуть продукти. Немісцевим батьки передають рейсовими автобусами. Навіть склад в училищі організували. У комірника все під розпис. Я принесла горіхи. Дуже добре. Яка підгрупа? Перша. Так, горіхи 1,5 кілограма. Один вечір не потратили, допомагала мама, тато і бабуся. Рецепт приготування вітамінної суміші жінки обговорювали довго. Хотіли, аби була корисною та калорійною. Сюди входить 1 кілограм горіхів мелених, 1 кілограм ізюму, 1 кілограм кураги, 1 літр меду. Тобто меду йде в нас трошечки більше, тому що в одній літрі десь приблизно кілограм 400. Нас пропонується зробити 3 рецепти цих коктейлів наших. Це перший вже вам озвучили, це лимон, курага, родзинки і горіхи.
Другий у нас буде теж саме, тільки ще додається чернослив для збагачення теж корисності своїми. І третій рецепт взяти з інтернету – це з додаванням імбира, який рахується теж запобіжним засобом при простудах. Майбутній кухар Наталя Ніжинська відповідальна за курагу. Вона старанна її перемелює і думає про хороше. Я хочу допомогти тим бійцям, які зараз на сході, щоб вони все ж таки, в них все було добре і вони повернулися живими до своїх домівок. Свою вітамінну суміш майбутні кухари-кондитери назвали «Елексиром перемоги». За три дні мають закрутити майже 500 півлітрових баночок. На кожну з них наклеюють маленьку записочку. В ній склад суміші, показання для застосування та спосіб вживання. По одній чайній ложці двічі на день. Це не перша допомога солдатам. Минулого місяця викладачі міжрегіонального училища віддали свій одноденний заробіток на потреби української армії. Зібрали, в принципі, більше 15 тисяч і безпосередньо передали двом воякам, які знаходяться в госпіталі. Вони надзвичайно в важкому стані знаходяться, для їхнього лікування передали. Один вінничанин, один не вінничанин. У понеділок вітамінну суміш відправлять в зону АТО. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Ось така інформаційна картина п'ятниці 14 листопада. У неділю 16 листопада телевізійники, радійники та працівники зв'язку відзначатимуть професійне свято. Колектив телеканалу «Віта» вітає колег. Бажаємо всім миру, творчих здобутків, щирості, гідності та чесності у професії і стосункам. Всім глядачам гарних вихідних та лише гарних новин. Ну, а наступного тижня для вас у студії працюватиме моя колега Олена Гук. Побачимось. Завтра, 15 листопада, у Вінниці буде хмарно з проясненням. Без істотних опадів, вночі та вранці туман, слабка ожеледь. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 0 плюс 2, день плюс 3, плюс 5.